цьому році відзначаємо 75 років трагедії, трагедії Бабіо Яру. Меморіали Холокосту є в всіх містах світу. В Берліні, Вашингтон, Лос-Анджелес, в Ізраїлі меморіал Яд Вашим, в Києві, де загинуло біля 100 тисяч людей, меморіалу немає. Наше ключове завдання – зробити меморіал з підтримкою світових лідерів, які можуть передати і матеріали, і допомогти для розвитку такого музею, меморіалу. Дуже важливо не забувати, не робити помилки минулого.